Починаємо з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Валерія Майна. Сьогодні 55-й крок українців на шляху до перемоги над російським агресором. Щодня ми нищимо ворога на всіх фронтах, тим самим долаючи перепони на шляху до перемоги. Про головне на цю годину – далі. На Дніпропетровщині ніч була неспокійною. Лунали сигнали повітряної тривоги, а Зеленодольську громаду російські окупанти знов обстріляли градами. Пошкоджено кілька багатоквартирних будинків та квартир, але люди не постраждали, кажуть у штабі оборони області. Зараз ворога на території Дніпропетровщини немає. Ситуація під контролем, кордони під захистом ЗСУ та тероборони. По всій території Криворізького району всі громади працюють в штатному режимі. Жодний населений пункт більше обстріляний не був. Шановні, ми прикордонна територія з Херсонської області. Таке буває, що около під час боїв прилітає. Тож не нехтуйте сиренами, виконуйте техніку безпеки, бережіть себе, гуртуємося, бережіть одне одного, віримо Збройним силам України. Водночас зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий після нічного обстрілу наполегливо просить місцевих жителів бути обережними, без потреби не пересуватись вулицями і бути поряд з безпечними місцями, а ще утриматись від прогулянок парком та відвідування дач у садовому товаристві «Отдих». Там залишилося багато снарядів. Наразі працюють ДСНСники, поліція та представники громадського добровольчого формування. Відвідувачів під час сигналу «Повітряна тривога» з торговельних центрів не виганяти. Це рекомендація Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області. Коли лунає сирена, адміністрація магазину або супермаркету має в гучномовець повідомити покупців про повітряну небезпеку і проінформувати про найближче укриття. Це може бути підвал або паркінг. До найближчого сховища мають вести вказівники на стіні чи підлозі. Якщо в магазині немає сховища, адміністрація має визначити найбільш безпечне місце у приміщенні. Там під час тривоги зможуть сховатися і персонал, і покупці. Спеціаліст із оборони, який працює на кожному з таких підприємств, він має усю інформацію про безпеку або небезпеку такого комплексу. І виходячи з цієї інформації, він надає рекомендації або про можливість знаходження покупців у торговельному центрі, або про те, що знаходитись у даному торговельному центру під час повітряної тривоги небезпечно. Бородата Кото Мамуля поспішає на допомогу. Дніпровський актор театру і кіно Олексій Суров це врятує покинутих тварин з гарячих куточків Київщини. На рахунку чоловіка сотні врятованих від голодної смерті. Цуценята, киці, черепахи, хом'яки. Олексій розшукує звірят у покинутих квартирах, годує та повертає господарям. Ворожі обстріли Олексія не зупиняють. Про будні людини з бородою та з великим серцем, розкаже Вікторія Вахрушина. Сегодня глобальная эвакуация животных. Ну, должен спасти как минимум 4-5 котов. Надеюсь, все получится. Спочатку війни так розпочинається, чи не кожен ранок для Олексія Суровцева. Каже, хотів бути корисним. Спочатку патрулював вулиці, потім перевозив людей. Та все ж безмежна любов до хвостатих та пухнастих визначила фронт Олексія. Людей, які допомагають людям, дуже багато, на самом деле. А людей, которые помогают животным, очень мало. И по такой случайности мне на глаза попалось объявление «Помогите, спасите, кот». Забыли кота, или забыли, или потеряли в панике при эвакуации. Короче, кот в чемодане закрытый, лежит в кузове машины 4 дня. Для мене це був тихий ужас. Цей котик став першим, якого врятував Олексій. Я его спас. Да, малыш, сейчас пойдем кушать, пить водичку, все, хороший. А після викладеного у соцмережі відео з порятунком пухнастого, прохання врятувати тварин посипались на чоловіка сотнями. Люди навіть відправляють Олексію ключі від квартир, де знаходяться тварини. Вот, друзья, такими варварскими методами пришлось взламывать дверь. Дверь взломана. Простите, пожалуйста, хозяева, сами виноваты. Кот обкаканный, описанный, без воды, но он жив. Сейчас я вам покажу. Вот, малыш, все, я тебя забираю. Ти спасен. Бородата Кото Мамуля – так себе прозвав зооволонтер. За день рятує з десяток домашніх улюбленців.
Сегодня богатство у нас. Ох, какие красавчики. Мои хорошие. Вот у меня вот. Вот такой вот Иосиф. Найскладніше під час порятунку бачити ці віддані та в той же час зраджені очі. Тому що ранку прокидається з наміром врятувати якнайбільше пухнастих, адже їм нема на кого розраховувати. Кот, кошка, собака, хомячок, вони ж не розуміють, що відбувається. Да? Вони дуже спугані, ну, не слышать какие-то взрывы. Вони не розуміють, чому не приходить хозяин любимый, чому не чухає, чому... Корм заканчивается, никто его не насыпает. Ну, очень много. Почему? Очень много почему. Та зізнається, інколи зловити переляканих тварин – справа не з легких. Від голодної смерті не тільки домашніх, а й вуличних пухнастиків. Адже в містах, де активні бойові дії, врятуватися та знайти їжу практично неможливо. Ну, як ти, моя хороша? Все, сладка. Кушай, кушай, я побіжав. Придеться вас підкармлювати. Забрати вас всіх фізично не можу. А зараз бородата кото-мамуля відкриває притулок для тварин, аби мати змогу рятувати якомога більше життів. Підтримати притулок можна за реквізитами на сторінці актора у соцмережі. Зараз ми організовуємо приют і зовсім скоро всі пушистики, пухнастики, хвостатики зможуть у нас знаходитися, скільки їм захочеться. Рятувати пухнастих Олексій Суровцев обіцяє надалі. Та все ж єдине, про що не втомлюється прохати людей – рятуватися із своїми улюбленцями разом. Вікторія Вахрушина, Open News, телеканал «Відкритий». В Україні сервісні центри МВС відновили практичний іспит на затребувану категорію «Б». З військовими держадміністраціями погоджені безпечні маршрути для здачі екзаменів на дорогах загального значення. У регіональному сервісному центрі МВС Дніпропетровської області повідомляють, практичний іспит у період воєнного стану спрощено. Складання теорії без змін. За 20 хвилин треба відповісти на 20 запитань. Ймовірні лише не більше 2 помилок. Запис на практичне випробування за особистим зверненням або за номером телефону обраного сервісного центру МВС. Водії, які отримують посвідчення водія категорії А1, А, Б1, вони складають практичний іспит тільки на майданчику. Всі інші категорії складають практичний іспит виключно на маршрутах загального користування. Водії, які мають посвідчення водія категорії Б та безпроривний стаж керування транспортними засобами більше 3 років, можуть пройти за спрощеною процедурою перепідготовку на категорії С, С1, скласти практичний іспит та отримати відповідне посвідчення водія цих категорій. Крім того, у період воєнного часу скасовано обов'язкове надання медичної довідки для обміну або відновлення водійського посвідчення. Але це не стосується отримання документа водія вперше або підвищення категорії. В Україні сервісні центри працюють за принципом екстериторіальності, тож можна звертатись до будь-якого, який наразі надає послуги. Перелік на сайті головного сервісного центру МВС. Патрон мого серця. Чотирилапий пес-рятувальник з Чернігівщини підкорив вже не одне серце та надихнув українських художників на створення листівок із зображенням чотирилапого рятувальника. Нагадаємо, з початку війни Джек Рассел на прізвисько Патрон допоміг знешкодити вже більш ніж сотню вибухонебезпечних предметів і став справжнім оберегом чернігівських рятувальників. Чотирилапий пес-сапер, зворушений малюнками художників та передає своїм шанувальникам великий гав із нового силою береться за свою відповідальну справу.
Заспокотики, терокотики, авіакотики та інші кицьки. Українська художниця Аліса Ужасна намалювала серію картинок з котами у стилі коміксів. Хвостаті уособлюють наших захисників, волонтерів, рятувальників і лікарів. Усіх, хто трудиться на своїх фронтах заради перемоги. Кім та Арестович уже давно стали заспокійливим для українців. Хоробрих та кремезних українських рятувальників представляють котики ДСНС. Художниця зобразила їх добре серце, адже рятувальники неодноразово діставали з-під завалів крихітних кошенят, а тепер їх самих називають котиками. Аліса створила з десяток ілюстрацій, і кожна характеризує незламний дух українців та України. Це вся інформація на цю годину. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядати в YouTube. Незламність, сила духу та любов до батьківщини – це те, що нам надає наснаги в боротьбі з російськими загарбниками. Віримо в себе та в ЗСУ. Все буде Україна!